Мальовничі краєвиди – одна з перших залізничних станцій на Хмельниччині. Гарні врожаї, цікаві локації та талановиті і визначні уродженці. Саме так відгукуються про своє місто жителі Деражні. Багато є запільних об'єктів, більше 1500 гектарів. Цікаві є рослини, тварини рідкісні. Є липники, в нас є таке святе місце, чиста криничка, туди славиться на всю область. Родючий край, гарно у нас от кукуруза посіяна, соняшник, багато пшениці. У нас тут і залізна дорога, і взагалі дуже-дуже гарно. Ми би хотіли, щоб до нас приїжджали багато людей сюди і знайомилися з нашими краєвидами, історичними такими пам'ятниками. Місто, яке так люблять його мешканці, а їх тут проживає близько 11 тисяч, відсвяткувало ювілей – 590 років. Круга дата в місті, у нас 590 років. Ми зробили цю святкування з двох днів. Перший день ми зібрали всіх відомих наших деражнянців, намагалися зібрати усіх відомих, які зараз там на певних високих посадах, але вони всі були чи трудилися, чи жили в нашому місті. Вчора ми провели їм концерт. А уже наступного дня гучне та смачне свято влаштували для усіх. Урочистості, нагородження, концерт, українські пісні, ярмарки та безліч ядок з сувенірами та смаколиками. На головну площу міста зійшлося чимало людей. Привітати їх з'їхалися і владці. Це класно, люди бачать один одного, люди бачать, що в інших районах відбувається, бачать Деражню, відкривають для себе заново, приїжджають гості. А ми радіємо, що маємо нагоду відсвяткувати. За легендами, колись Деражня була маленьким козацьким поселенням. Зараз же сучасне місто розвивається та розбудовується. На Деражнянщині сьогодні будуються дороги, сьогодні будуються лікарні, сьогодні приймальні відділення лікарень. І я думаю, що люди сьогодні бачать позитивні зміни. Звісно, шлях до процвітання нелегкий і без підтримки тут не обійтися. Зокрема, допомагає краю і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», які вже мають плани, як зробити громаду комфортнішою. Вона є велика, дуже велике сполучення між селами. Зараз ми подали бюджетні запити і надіємося, що восени сесія обласної ради підтримає нашу ініціативу, безпосередньо нашої команди, про будівництво, ремонт і будівництво автобусної станції в Деражні. Деражнянська громада, вона є перспективною, тому що, по-перше, вона має неабиякий ресурс, а земельний, друге – людський ресурс. І я думаю, що якраз оце поєднання цих речей, воно дасть той результат, який ми побачимо через декілька років. Тож завдяки спільним зусиллям, кажуть, за 10 років, а саме на 600-річчя, Деражня стане ще більш конкурентнішим, затишним та розвинутим краєм. А самі жителі зізнаються, і зараз мають втіху від рідного куточка.